Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. В 11 годині 30 хвилин для 600 учнів перших-других класів проведуть театралізоване дійство «Увага, діти на дорозі». Захід відбудеться у Палаці культури «Березіль» імені Леся Курбаса. Під час заходу представник патрульної поліції розповість про правила дорожнього руху, повідомила директор Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Миханчук. Такі дійства проводять щорічно 15 років поспіль на початку навчального року в рамках всеукраїнського заходу «Увага, діти на дорозі». Метою проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо дотримання правил безпечної поведінки на дорозі в перші дні та впродовж навчального року є вивчення правил дорожнього руху серед учнівської молоді. Законопроєкт про імпічмент ухвалила Верховна Рада. Документ підтримали 245 народних депутатів. Усі депутати від Тернопільщини проголосували за законопроєкт. Це Ігор Васильєв, Андрій Богданець, Людмила Марченко та Володимир Гевко від фракції «Слуга народу», позафракційні Микола Люшняк та представник депутатської групи «За майбутнє» Іван Чайківський. Дякую. За проголосували 245 народних депутатів, усі з фракції «Слуга народу» та один позафракційний. 55 нардепів утрималися, 31 не голосував, проти 73. Серед останніх – Роман Лозинський з «Голосу». Це закон, це збірник, в який війшли окремі норми регламенту, окремі статті Конституції, нічого нового. Зараз, аби президента можна було усунути, потрібно 337 голосів. Щоб змінити Конституцію, права людей чи інші найважливіші норми, потрібно 300 голосів. Погодьтесь, це нонсенс. Документ у сесійній залі розглядали загалом 28 хвилин за спрощеною процедурою. Опозиція вимагала розглянути проєкт за повною, щоб мати змогу подати правки до другого читання. Втім, потім більшість проголосувала за спрощену процедуру. Регламент же передбачає, що за спрощеною процедурою законопроєкти приймати можна лише тоді, коли ні в кого немає до нього зауважень. У фракції, в партії може бути зелений колір, їх, знаєте, партійний, але не може бути зеленого повністю ставлення до парламенту. Ви зараз порушили дуже грубо регламент. Ви своїм просто волюнтаристським рішенням, голова Верховної Ради і 254 народних депутати, просто перекреслили право іншої частини зали, яка представляє мільйони українців, на наше право подати поправки до цього законопроекту. Якщо ми маємо якісний законопроект, який опрацював комітет опрацював і врахував ті всі зауваження, які були подані, я вважаю, що є підстави для прийняття його в цілому. Законопроєкт передбачає, що процедуру імпічменту може ініціювати більшість народних депутатів Верховної Ради, а це 226 парламентарів. Далі спеціальна тимчасова слідча комісія має дослідити обставини можливої державної зради або іншого злочину, вчиненого президентом, і підготувати свої висновки та пропозиції. Строк роботи комісії не більше як півроку. Після цього висновки і пропозиції комісії має розглянути парламент. У разі, якщо депутати 300 голосами вирішать звинуватити президента, Верховна Рада має звернутися із поданням до Конституційного та Верховного судів. Конституційний повинен надати свій висновок щодо додержання конституційності процедури розслідування і розгляду справи про усунення президента з поста. Верховний про те, що діяння, в яких звинувачують президента, містять ознаки державної зради або іншого злочину. Якщо висновки Конституційного та Верховного судів засвідчать дотримання вимог Конституції та законів України, депутати знову мають проголосувати. На цей раз – остаточно – про усунення президента з поста. Потрібно щонайменше 338 голосів. У 111 статті Конституції України процедура імпічменту прописана. Для чого потрібен ще й закон, пояснює юрист Тарас Шевченко. Закон потрібен для того, щоб можна було запустити конституційний механізм. У Конституції написано, одна стаття, де є там 5-6 речень. Тепер є цілий повноцінний закон, який деталізує і пояснює, в який спосіб ці 5 речень мають працювати в реальності. За сьогоднішньої політичної ситуації зібрати 338 голосів та фактично звільнити президента нереально, вважає політолог Олексій Гарань. Те, що зараз написано в законопроект з запропонованим президентом – це лише піар-форма без жодного змісту. Вона лише повторює те, що вже написано в Конституції. Прес-секретар Володимира Зеленського Юлія Мендель коментувати це відмовилася. Не говорив публічно про голосування і президент. Спікер парламенту за прийнятим законопроєктом у разі, якщо голосів не вистачить, має вибачитися перед президентом від імені депутатів. Президент же у будь-який момент процедури імпічменту може подати у відставку. У такому разі процес імпічменту зупинять. Роксолана Бичай, Дарина Коломієць, В'ячеслав Машковський та Олександр Тимінський. Новини на Суспільному.
Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.